Дорогу почали перекривати о 10-й годині. Зі слів учасника акції Миколи Токаренка, вони вимагають, щоб Свидівок приєднали до Черкас. У нас люди всі зв'язані з Черкасами. На водозаборі працюють у нас це комунальне підприємство «Водоканал» в Черкасі. І наші люди працюють на водозаборі. Все ПДФУ йде на жителів Черкас, в міський бюджет. Нам нічого не перепадає. Жителька Свидівка Оксана Мельник хоче, щоб село приєдналося до міста. Говорить, її донька потребує лікування, тому буде зручніше отримувати медпослуги в Черкасах. У мене, по-перше, дитина інвалід, і мене це дуже бентежить, що мені потрібно заїхати до нас, взяти направлення, потім їхати на будуще. В даний час у нас немає лікаря. Їдемо на будуще, беремо там направлення. У мене дитина астматик. В даний час він може в любу секунду просто задихнутись. Я поки поїду по цих направленнях. Із 12 депутатів Свидівоцької сільради 11 підтримують об'єднання з Черкасами, один з Будищем, говорить депутатка Світлана Кулик. Місто Черкаси геть тут поряд, нам 15 хвилин до міста. І автобус, наприклад, якщо йде, то півгодини. Всі наші люди працюють, це ж село, робочих місць мало, ми приміська зона, ми ходимо в 20-кілометрову зону. І люди працюють у місті Черкаси, діти навчаються. Моя особиста думка і думка моєї громади, того округу, на якому я вибраний, всі люди, які проживають на цьому окрузі, більшість людей готова підтримати об'єднання з будущим. Чому це так? Бо більшість цих людей вже в місті проживали, вони переїхали в село і вони хочуть залишитися в село. Також під час перекриття дороги обабіч зібралися жителі сіл Свидівок і Будище, які підтримують об'єднання села з Будищенською ОТГ. Це більш цілесообразно на даний момент. Це доцільне рішення на сьогодні, тому що від села буде 4 депутати, а від Будища – 4 і від Свидівка – 4. У Черкасах у нас буде лише один депутат проти 35. Жителі села Свидівок, згідно опитування, із 1263 осіб опитаних, 928 проголосували за об'єднання з селом Будище. Тобто депутатський корпус іде врозріз з думкою громади. На акції був присутній заступник голови Черкаської райдержадміністрації Петро Коренюк. Він ситуацію коментує так. Дану ситуацію обласна державна адміністрація вивчала. Особисто голова обласної адміністрації переймався цими проблемами. Приїжджав на сходку села, де люди висловлювали свої позиції, хто за, хто проти об'єднання з містом Черкас. Тоді на тому зібранні більшість людей прийшла пішо за об'єднанням з будущим. Потім ще було рішення виконкому про те, що вони заперечували проти приєднання Свидівка до міста Черкаси. А якщо з'явиться третя група людей, припустимо, за утворення ОТГ із Руськополянською сільською радою, ми знову будемо перекривати дорогу. Рух транспорту обмежували протягом 40 хвилин. Людей проблеми, та й нам, незручності. Зі слів одного із співорганізаторів акції Миколи Токаренка, мітингувати сьогодні вийшло 63 особи. За інформацією начальника Черкаського райвідділення поліції Юрія Лободи, рух обмежували півсотні осіб. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.